З 20 листопада на місяць перекриють рух для транспорту мостом через річку Гнізна у Теребовлі. Про це розповів голова Теребовлянської громади Олег Продан. За його словами, аварійний міст ремонтують вперше за 90 років. За даними Служби відновлення та розвитку інфраструктури у Тернопільській області, щодня цим мостом проїжджає приблизно 15 тисяч автомобілів. Споруду та підходи до неї буде повністю закрито. Це 500 метрів вулиці Князя Василька від заїзду на вулицю Тернопільську до перехрестя з дорогою державного значення Галич-Підгайці-Сатанів. Водії та пішоходи, яких ми зустріли поблизу моста, про його ремонт кажуть. Ну, вважаю так, ремонтувати моста потрібно, звичайно. Але потрібно, я вважаю, зробити якийсь, напевно, або понтонний курс переправ, або тимчасовий міст, щоб могли люди проїжджати. Тому що ці великі об'їзди, це, ну, по-перше, незручно. Я часто їжджу, він в аварійному стані. Треба дронів хлопцям, щоб не гинули, а не мости робити. Теребовлянський автовокзал входить до закритої ділянки, розповідає Олег Продан. Було погоджено про тимчасове закриття автовокзалу і домовилися перенести його за перехрестя вулиці Січових Стрільців та вулиці Шевченка. Якщо подивитися на в'їзд зі сторони Тернополя, то в СМТ «Дружба» великий автотранспорт буде повертати направо до перехрестя у селі Дарахів, і тоді він зможе повернути наліво і проїхати через Теребовлю і далі на Чортків. Може, так само великий автотранспорт буде їхати через Бучач і на Чортків. Тобто це схема організації дорожнього руху, погоджена в і службі відновлення автомобільних доріг, і погоджена в патрульній поліції. Олег Продан каже, фінансують реконструкцію за кошти Європейського інвестиційного банку. Через Європейський інвестиційний банк виділила 186 мільйонів. Постановою Кабінету міністрів нам було виділено першочергових 90 мільйонів, і ми маємо можливість починати і розпочинати ті ремонти уже. Роботи з реконструкції моста планують завершити до кінця 2024 року, повідомили у Службі відновлення та розвитку інфраструктури у Тернопільській області.